Всьому Україні на інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Зберігати спокій і витримку закликав українців президент. Напередодні ввечері після засідання РНБО Володимир Зеленський записав звернення. У ньому запевнив, що ситуація під контролем і в обороні, і в інших сферах. Все під контролем. Причин для паніки немає. Першим питанням засідання, звісно, була ситуація на сході нашої держави. Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. І робимо для цього абсолютно все. Все, що потрібно. Разом з нашими партнерами, нашими дипломатами, а головне – нашими військовими. Вони у нас найкращі, вони нас захищають, а нам потрібно захищати їх. Бути спокійними і не кричати «все пропало». Те ж саме стосується і енергетики. Другого питання на сьогоднішньому засіданні РНБО. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. На фронті знову тихо. Минулої доби на передовій не зафіксували жодного обстрілу, хоча ще напередодні було гаряче. 10 атак, 8 із них із забороненої зброї. Одного армійця поранено. Більше розкаже Руслан Сміщук. Три зразу. Я стояла возле стола, там мила кастрюльку. От. Сиділа, дивилась телевізор. Якби там була, мене посікло по тими самими осколками. Осколки мілкі, як гречка. От. З гранатомета. Фронтове селище Травневе на самісінькій лінії зіткнення. Місцеві, вочевидь, непогано знаються на зброї, що дошкуляє їм ось уже 8-й рік. Кажуть, донедавна тут було тихо. То обично безпілотники десь літають, жужжать, а чиї вони, чи наші, чи АБХСників, чи тих АБСЄ, не знаю, Бог його знає. А то нічого не було, ніде нічого не літало. Ситуація на фронті загострилася. Більше десятка ворожих обстрілів. 8 із застосуванням заборонених калібрів. Один вояк поранений. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами, після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити, все нормально, поранення не було критичне. Це позиції Збройних сил під Попасною. Там ворог потужно накривав армійців із артилерії та великокаліберних мінометів, посічені осколками дерева та напівзасипані хуртовиною вирви. Зараз на Донбасі доволі сильні опади, кажуть бійці, у всіх сенсах. Тут перший розрив, там другий, в загальному їх було 5. 120-й міномет, ось, впав тут, два розриви відбулося тут. Подальше від місця, де проживають люди, а решта три, це вже вони відбулися там. Вояки розповідають, обстріл почався з провокативних кулеметних черг. Таке тут буває по кілька разів за день. Але не цього разу потужність вогню почала зростати, додалися гранатомети, а потім і заборонені калібри. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів. З ручних протитанкових гранатометів, отакі, а потім вже під кінець обстрілу 120 міни, і після того затишня було. І лише після адекватної відповіді армійців ворожий вогонь почав стихати. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Американські протитанкові ракети «Джавелін» невдовзі прибудуть в Україну. Про це заявив прес-секретар Міноборони США Джон Кірбі. За його словами, вони надійдуть до України найближчим часом. Доправити також планують і системи протиповітряної оборони. Кірбі зазначив, що американська програма військової допомоги Україні ще не вичерпана. Будуть і нові постачання. Однак Кірбі уточнив, що йдеться лише про допомогу технікою, а не військами. Я нагадаю, Київ уже отримав від Вашингтона дві партії зброї. Загалом на майже 200 тонн.
Мільярд 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги екстрено може виділити для України ЄС. Такий пакет анонсувала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це дасть змогу Україні підтримати стійкість і задовольнити фінансові потреби, викликані ескалацією біля кордонів. Очільниця Єврокомісії сподівається, що Рада Європи та Європарламент схвалять виділення допомоги якнайшвидше. І вже незабаром у Київ скерують перший транш – 600 мільйонів євро. В Україні не вщухає хвиля фейкових мінувань. Інформацію про нібито закладену вибухівку отримали одразу в кількох містах, зокрема в Житомирі та Чернігові. Анонім сповістив про замінування шкіл, дитсадочків і лікарень. В Одесі перевіряли ще й аеропорт, а в Запоріжжі кількасот різних установ, включно зі школами. Учнів та персонал довелося евакуювати. Дітей, яких не могли забрати додому, тимчасово розмістили в адмінбудівлях. У Черкасах та Кривому Розі продовжили дистанційне навчання, запроваджене через низку псевдомінувань. На жаль, хвиля замінувань котиться нашою країною. Ми дуже бажаємо, щоб наші правоохоронці знайшли винуватців, знайшли тих, хто все це організовує, покарали їх. І ми маємо надію, що наші школи будуть працювати в нормальному режимі. Що робити в разі пожежі чи виявлення небезпечних предметів? У Кропивницькому навчають малюків професійні рятувальники. Для цього створили умови, максимально наближені до реальності. Як відбуваються такі навчальні екскурсії, розкажуть наші кореспонденти. Густий дим заповнює кімнату, у якій перебувають діти. Вони хапають хустинки, змочені водою, і підлогою повзуть до виходу. Так відпрацьовують головні правила порятунку в навчальному класі, який спеціально обладнали рятувальники. Практичні заняття для дітей набагато ефективніше сприймаються їхньою свідомістю, ніж просто теоретичні. Якщо дитині розказати, що треба робити в задимленому середовищі, це закрити органи дихання вологою хустинкою, опуститися якомога нижче і повзти до виходу, то дитина, ну скажімо так, послухала і десь там забула через деякий час. Та й самим дітям такі ігрові заняття більше до вподоби. Після навчання вперебій розповідають, що треба робити і як поводитись у разі пожежі. Коли дим, треба взяти мокру тряпочку і вибігти на балкон і викликати на допомогу. Нельзя грати з сірничками. І ще треба дзвонити на допомогу 101. Дзвонить. Не можна запускати фейерверки в приміщенні. І треба дзвонити в пожежників 101. Навчають надзвичайники малюків і як діяти, якщо раптом натраплять на небезпечні знахідки, боєприпаси. З терористичною ціллю багато є саморобних вибухових пристроїв, які маскують у предмети щоденного використання, там книги, іграшки, наприклад, такий зразок іграшки з гранатою є. Тому навчаємо дітей безпеки, щоб розуміли, що якась невідома річ може нести загрозу. Коли бачиш якусь незнакому іграшку, до неї не можна дотрагуватися. Коли ти знайшов якусь іграшку, і ти, це не твоя іграшка, і треба подивитися, не вся і ця іграшка, якщо не чия-то іграшка, треба її не чіпати і не нести її домой. Обладнати такі навчальні кімнати протягом року планують в усіх рятувальних підрозділах Кіровоградщини. Тетяна Радченко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал Інтер Кропивницький. В Індії новий сплеск захворювань на ковід. Цього разу там лютує штам омікрон. Він домінує в більшості міст. За минулу добу в Україні зафіксували понад 255 тисяч нових заражень. Майже 500 хворих померли. Новий спалах коронавірусу стався після індуїзьких свят, під час проведення яких місцеві жителі за традицією збираються біля річок і занурюються у воду, щоб змити з себе гріхи. Саме недотримання карантинних обмежень в людних місцях і спричинило таке швидке поширення ковіду.
Виверження вулкану на Тонзі було в сотні разів потужніше за атомну бомбу, скинуту на японську Хіросіму під час Другої світової. До таких висновків дійшли в НАСА і зазначили, лава повністю знищила острів на північ від столиці Тонги – Нукуалофи, а попіл накрив увесь архіпелаг, що спричинило припущення щодо забруднення усіх джерел питної води. Нагадаю, виверження вулкану на Тонзі сталося 15 січня, а згодом спричинило цунамі. В уряді повідомили про трьох загиблих, однак зазначили, загалом стихія зачепила близько 85% населення острівної країни. І поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.